Поступило анонімне повідомлення на спецлінію 102 про те, що у парку Шевченка на центральній алеї виявлено труп молодого чоловіка повішеним. Виїздом на місці події слідчо-оперативної групи було встановлено про те, що дана особа віком до 20 років, саму особу встановлено. Проведено упізнання з родичами. За вказаним фактом внесено відомості до єдиного реєстру досудового розслідування за статтею 115 частиною 1 самогубство. На даний час триває досудове розслідування, проводяться заплановані слідчі дії. Тіло трупа скеровано у Чернівецьке бюро обласне СМЕ для встановлення причини смерті.